В арабському районі Тель-Авіва сталася стрілянина. Про це інформують місцеві ЗМІ. Попередньо відомо, що двоє невідомих з автоматами відкрили вогонь в районі Яфо. На даний момент відомо про трьох загиблих. Пишуть, що загиблих може бути більше. Інформують, що терористи вже ліквідовані. Водночас Іран атакує Ізраїль. Про це повідомляє прес-служба Цахалу. ЗМІ пишуть, що двома хвилями випустили 240-250 ракет. Кадри запуску публікують у соцмережах. Мешканцям Ізраїлю масово приходять сповіщення з проханням сховатися в укриття.